Пане Романе, будь ласка, розповідайте, яка зараз оперативна ситуація на околицях, що вам розповідають побратими, те, що ви знаєте, те, що ви бачили, і як ситуація змінилася довкола міста за останні дні? Хлопці, ми спілкуємось, хлопці говорять, і взагалі ми самі бачимо, що ситуація на Бахмутському напрямку дуже складна. За останні тижні ворог ще більше активізувався, ще більше валить з усього, чого може. Дуже масово накриває артою, дуже сильно накриває з різних типів РСЗО, АГС, СПГ використовує всю наявну в нього зброю. Так, в більшості своїй ця зброя стара і радянська, але все ж він має, на жаль, і дальнобійну артилерію, і близькобійну, це і міномети, і АГСів, дуже багато. Ворог тактику свою не змінює, це тактика вогневого валу і живої сили. По суті, це стара радянська тактика, яка зараз підкріплена у них, ну, цією, після, звичайно, після Жукова, трошки новішою технікою, технікою там 40-50-річної давності. Ворог винищує місто повністю, винищує населені пункти, які поряд з Бахмутом, і квадратами, кварталами знищує місто щоденно. І дуже масовані піхотні штурми після того застосовує. Я вже неодноразово говорив, що в нього присутні такі собі ешелони смертників, це там спідозних, які в першому йдуть, які не підлягають евакуації. Застосовує будь-яку тактику, щоб захопити місто. В кінцевому результаті тримає там, отримує гори трупів, гори своїх цих мертвих бойових шакалів, і великого успіху немає. Хто б там що не кричав, що там вони щось там величезні успіхи мають. Це не так. Пане Романе, напередодні наші воїни навіть публікували відео, так, і такі заяви лунали, що вдалося підбити російську сушку нашими захисниками, яка залетіла фактично вже в повітряний простір самої української фортеці. Наскільки часто ворог застосовує авіацію, та чи часто їхня авіація залітає, ну, настільки близько, так, що фактично межі самого міста? Ворог часто застосовує авіацію. Ось залітати безпосередньо там до наших позицій вона змоги не має в більшості своїй, там, можливо, в якихось дуже-дуже рідких випадках. В більшості своїй вона знищується на підльотах, або ж вони самі не долітають. Авіаудар можна зробити з відстані там порядка 30 кілометрів до лінії. Тому, як правило, в близький контактний бій авіація намагається не вступати, а б'є здалеку. Авіаудар дуже страшна штука, і, наприклад, до прикладу, там дев'ятиповерхівку вона складає з одного виходу і відповідно з одного приходу, після чого залишається тільки воронка і випалена земля там на декілька десятків квадратних метрів, а відповідно від неї розльот на сотні квадратних метрів розлітається. Ми теж використовуємо з нашого боку авіацію проти кацапів. Та, на жаль, в їхніх тих глибоких теремах, з глибоких резервів, вони достають стару радянську свою техніку, і в них, на жаль, її більше. На жаль. Тому я щиро переконаний і дуже чекаю, і ми з побратимами «Свободи», і інші підрозділи, і Збройні сили, НГУ, і всі інші підрозділи, дуже чекаємо цю військову підтримку і дуже чекаємо, що озброєння новітнє натівського зразку до нас якнайшвидше дойде. І ми дуже крепко ним почнемо працювати і давати відсіч. Хлопці, які вміють цим користуватися, і хлопці, які зможуть навчитися цим користуватися, професіонали своєї справи в нас вже є. Пане Романе, ми так само усі українці очікують, тому що і вчора було засідання 10-те Рамштайну, обговорювали і боєприпаси, і загалом про танки також велася розмова, тому, звісно, ми сподіваємося, що ось ця вся допомога, вона надійде якнайшвидше. Пане Романе, ще про тактику наступу з боку ворогів і взагалі про кількість штурмів за день на тому відтинку фронту, де ви перебували, де перебувають ваші побратими, скільки це приблизно і чи більше зараз ворог атакує вночі, чи це день, чи навпаки, неважливо, коли саме вони лізуть звідусіль і постійно? За інформацією від хлопців, що зараз вони штурмують там, кожні декілька годин намагаються прорвати лінію, кожні декілька годин намагаються там якось просунутися. Зараз бої відбуваються майже 24/7. Коли ми перебували на лінії зіткнення з батальйоном «Свобода», то найбільший штурм, який
Кацапу. Кацапня штурмувала там від 5 до 7 кілометрів лінію фронту. В один момент 5 кілометрів, від 5 до 7 кілометрів землі просто почало горіти. І почався страшний, величезний масований бій, який тривав декілька годин. Ми тоді з хлопцями з мінометної батареї батальйону «Свобода», там, це він був тоді з вечора на ніч, цей штурм. Всю ніч хлопці майже працювали, дуже крепко попрацювали, штурм. Нам вдалося той відбити, хлопці з піхоти дуже крепко попрацювали, вдалося відбити. На жаль, звичайно, це несе за собою наслідки і є втрати. Звичайно, у ворога вони більші, та все ж життя одного українця, одного українського воїна, воно безцінне, а життя того ж шакалу, воно не вартує нічого. Штурм був відбитий. Я переконаний, що і зараз хлопці, які перебувають на лінії зіткнення, дуже крепко дають по зубах. Відбувають всі їхні там якісь спроби просунутися. І коли ми там перебували, ми на особисті очі бачили, як всі посадки під Бахмутом, всі які такі містинки, ярки, воно було все завалене трупаками цих шакалів. Зараз те, що хлопці говорять, відбувається ситуація плюс-мінус така ж, все завалено там кацапськими трупами, вони не забирають своїх 200-х, вони не забирають своїх 300-х. Ну, власне, ситуація плюс-мінус така ж, тільки пруть вони зараз дуже крепко. Намагання величезні захопити Бахмут. Я так розумію, що ті вислови того бункерного, що їм треба Бахмут, який, по суті, для них не має ніякого стратегічного значення, але вже вони в битві за Бахмут Кацапня поклала порядка 50 тисяч своїх осіб своєї живої сили. А ці 50 тисяч могли б іти на інший напрямок. Вони б могли йти на Київ, вони могли йти десь на Харків і на великі наші міста-мільйонники. Тому те, що Кацапня на Бахмуті сточує зуби і знищує свій бойовий наступальний потенціал, це для стратегічно це добре. На жаль, ми маємо втрати. Ми хлопців цих будемо завжди пам'ятати, ми хлопців цих завжди будемо цінувати, вони з нами в серці, і ми за них обов'язково повстимося. А Кацапня рано чи пізно, вони там поздихають, і ми здобудемо і переможемо, і буде в нас сильна, вільна, щаслива Україна. Пане Романе, безумовно, погоджуємося з вами абсолютно з усім, розуміємо, що важко, і що у Бахмуті виконується завдання насправді стратегічного зараз значення, і кожне життя нашого військовослужбовця, воно є надзвичайно важливим для нас. Пане Романе, на сам кінець коротко, будь ласка, хотілося би уточнити про те, наскільки зараз часто тривають саме вуличні бої, чи росіяни вдаються до них, чи намагаються якось не так близько підходити до наших воїнів саме в умовах самого міста? На жаль, відбувається. Кацапня в таких місцевості, міській місцевості, вони намагаються пересуватися невеличкими групками, там 5-7 осіб, пробують запускати типу як ДРГ, ну щось типу на кшталт, тому що це не зовсім ДРГ, але щось максимально схоже на то. Всі ці їхні намагання хлопці відбивають. Ці всі групи знищуючи на підходах, і, на жаль, бувають випадки, що вони можуть підійти дуже близько, як нам говорять наші хлопці, що зараз захищають Бахмут і їхні смежники. На жаль, бувають випадки, але ці випадки, як за правилом, вони пересікаються при першому ж їхньому візуалізації. Тільки їх побачили, їх одразу ж знищили.